не Едік рибу ловить, а риба Едіка. Короче, сірошку собі за носа вовчепив. А ну ще тако давай сфоткай. Давай. Удочку на себе не брати, а відси. Та я брав тільки рибу, я вже рибу просто брав і скочила. Риб, я тільки брати лісу, і риба скочила і пішла. Давай.